Українське слово. Вітаю сердечно та запрошую слухати передачу українською мовою «Українське слово». При мікрофоні Агнешка Парфінюк. Наша програма реалізується завдяки дотації міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців Підляша. У минулі вихідні в Черемсі відбувся 29-й етнофестиваль багатьох культур та народів. Сьогодні в програмі поцікавимось українськими акцентами, яких не забракло на фестиваль. А тим часом на початок пропоную пісню у виконанні господарів фестивалю гурту «Черемшина». Оставайтесь з нами! Днях 19-21 липня відбувся 29-й етнофестиваль «Черемха». Це один з найбільших культурних заходів в регіоні. Цього року на сцені запрезентувалися ансамблі з Польщі, Занзібару
Peru czy Kolumbii. Jak щороку, не забракло також українських акцентів. Більше про цьогорічну едицію етнофестивалю розкаже його організатор Барбара Кузуб-Самощук, директор Гмінного осередка культури в Черемсі. Зустрінемося також з Вірою Нічипорук з Малінник, яка розповість про обряд квашення капусти, та з Людмилою Востріков з Рівного, яка традиційно вже вела майстер-класи білого співу. Подаємося до Черемхи. Wróci że 29. edycja festiwalu w Czeromsi i mają bohatą ofertę. Każdy rik mają akcent ukraiński na tej imprezie. W tym roku był koncert Hrajbery. To taka formacja, która łączona jest polsko-ukraińska. No to, że Czeremszyna ma trochę pisień w gwarze ukraińskiej. A to, że mają masterklasy z Ludoj Wostrikowej, jak szorik, pisze w tych głównych trzech dniach. Mają jeszcze 3 dni warsztaty z Ludą i ona że jak jakby na wyciszenie festiwalu prowadzi dla grupy wczyt w piśni ukraińskiej. No, bywa mniej bólsz, ale szorik mają akcenty ukraińskie. Festiwal to nie tylko koncerty, no bo w tym roku bohato koncertów, bo mieliśmy scenę i wielką, i to i mniejszą w namiotowej, to, że grali ansambli i DJ, ale to wielki jarmark rękodzieła. Warsztaty muzyczne i rękodzielnicze, i taneczne, i kulinarne. 10 perechlaty harmonikarzy i 19 ta edycja konkursu kulinarnego. Filmy, 3 filmy w tym roku, Anioły z Sinjaru, Szeptuchy, film o szeptuchach i Las. Spotkania autorskie, bo mieli z panią Kropiwnicką, która wydała knyżkę Zielnik o ziołach i z Anetą Prymaką Oniszk i mieli wystawkę tańczy, wystawkę fotograficzną, to, że filmy z Indii, pro taneć w Indiach. Mieli kiszenie kapusty, ensemble z Malinnik, to, że pospływały one, to, że bilsz po ukraińsku, można skazać, spływały, także pokazali kiszenie kapusty. Mieli spektakl czy matecznik z Teatr Łątek z Supraśla, także tych jakby dodatkowych elementów takich to je bohato, jakby programa je taka, że tam starają się tak układać, żeby, no wiadomo, że tam jak pójdziesz na warsztaty, to nie pójdziesz na jego spotkanie, ale no tak starają się, żeby jakoś tak ta sala w Seredynie była i koncertowa, i spektaklowa, i na spotkania, i na filmy, bo to, że koncert był to, że w sali Ani Brody, Jankiel z Putnicy, bo ona grała koncert dla wszystkich, nie tylko na wielkie sceny, także tak starają się tak robić tutaj programu, żeby była taka no, różnorodna po prostu. Зробила. То ще казала, поп'єте мене навчили, я ж сама стала ще. То грусінько добре тут засіля, то ж весілля подавиться. А вона теж грубо. А чому ж ви дітки, ви молоденькі, трошки вчитися. Отака я тверда кабуса не дасться цієти. Зараз хай перетремо з солью, з морквою. Хутко-хутко сичати, і що ж то буде? А бочку намочили, може розсохлася, цей сок витече. Не витече, ні, буде чутко добре. Або сичити другі очко. То де та є бочка? Буде бочка зараз, десь там господар миє її. Представляли ми колісики, як сіклі капусту, а переважно тою капусту сіклі, як великі імпрези були, чи під хрестини, чи під весілля. А дітики, то було якраз подванєве весілля, сіклі капусту, коб за 2 тижні вона укиснула.
Знайшли мужчину, який подобкав нам, бо ми так баби руками би не дали би ради, чи то, ну, відомо, як баби. А то так, моїм зданням дуже добре було. І колісики, ну, нестати, такий обрат був і такою всюткостю. Додавалося на спод яблуко, щоб добре закисло, давалося хліб, і навіть з хрену лістки кидали тако кругом, щоб тоє всюдко та капуста набиралась натуральним запахом, натуральним соком. Щодень треба було валком потовчи, щоб тоє повітря горьке з капусти сходило, ферментація тая. О, і вже як воно перестане повітря виходити, бульботати тако, то тоді вибирали некоторі господині ще в м'єдніці, і день постоїть, і ще та гореч вийде. А некоторі то так, як було в боці, як пробували, як з тим, то залежало від господині. О, бо моя мама, наприклад, вони не вибирали з бочки нігди, воно там її якось ворочали, її пробували. Валком і так було. А в колежанок мама побачила, бо не раз зайду, а смород, бо то таке вже горьке в хати. Ну і як добре зроблена, то дуже добре вкисне. То і сирую до картохель приносили, і тушили, і рідку варили. А восі як баранчик є, то з бараніною дуже добра кишена капуста. Ну і так життя проводили по війні. Бо то, що мілі своє, то є їлі, тепер всюдко склепу, а то все ж своє мусово було, ком було. Я пам'ятаю, що війни трохи, то два мішки, пам'ятаю, таких ометрових, було сухаром насушене. І так їлі, в лісі сиділи в ямі, там доїли корови і розмочували ті сухари, і так їлі. Але я так призвичаїлася, що... І виросла, і вийшла замуж, і мені тих сухарів з молоком хотілося. Цього року, як завжди, я привезла різні по жанру пісні, орієнтуюсь на те, яка група, якщо дівчат багато, звісно, і обрядові беремо. Але в нас є добрий співак Лукаш, який їздить дуже багато вже і сюди, в Черемху в тому числі, і вже відчуває дуже пісню українську. В Черемсі я не тільки Полісся беру, це майстер-клас білого співу, і так як я маю досвід співу і з Центральної України також, і, наприклад, Волинь, Південна Рівненщина, то я беру з різних регіонів пісню. От, наприклад, «Стоїть явір над водою», «На воду схилився», то вона така загальноукраїнська, її співають майже в всіх регіонах. Це такий розпів туди, до Київщини, ближче. Також Полісся, звісно, брала. Співаємо. Група дуже добра. Дуже мені легко і добре з ними працювати.
Є такі, які перший раз? Є двоє дівчаток, але можу сказати, що від природи дуже мають гарну фарбу і мають добру інтонацію в ухо, але ніколи не співали, мене це здивувало. І, ну, а потім я звернула увагу, що механізмом не вміють керуватися для того, щоб, скажімо, співати голосніше, або, скажімо, низькі ноти брати, черпати. Це все треба дійсно так трошки попрацювати, щоб вони вміли керуватися диханням, використовувати його правильно, певну кількість брати дихання і раціональність в використанні має бути. Ну і багато іншого. Стоці о 18-й потанцівкою з між іншими польсько-українською групою «Грайбери» почнеться фестиваль «Підляська Октава Культур», який буде проводитись до неділі 28 липня. З черги 27 липня в Скансені в Козликах відбудеться фестин на Володимира. У програмі між іншими доповідь Віталія Міхальчука про століття автокефалії Православної Церкви у Польщі та концерт співочої групи «Ганок» з Лоджі. Початок о 17:00. Тимчасом українське слово наближується до кінця. Програм реалізований є в рамах проєкту Зв'язку українців Подлася дзięki дотації міністра справ вевнętrznych і адміністрації. Я вже дякую за увагу та запрошую слухати чергову передачу за тиждень. Оставайтесь на все добре! Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».